Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар, Байрактар. Російські танкісти сховали з кущі, щоб лавтем посьорбати довбані щі, та трохи у щах перегрівся навар. Байрактар, Байрактар. Приперли зі сходу до нас барани для восстановлення великої страни. Найкращий пастух, баранячий хотар. Байрактар, Байрактар. Їх доводи всяке озброєння різне, потужні ракети, машини залізні. У нас на всі доводи є коментар. Байрактар, Байрактар. Вони захопити хотіли нас зразу, а ми зачаїли на орді в образу. З російських бандитів робить примар. Байрактар, Байрактар. Російська поліція справи заводить, там вбивцю рашистів ніяк не знаходить. Хто винен, що в нашому полі глухар? Байрактар, Байрактар. Веде пропаганду кремлівський урод, слова пропаганди ковтає народ. Тепер нове слово знає цар. Байрактар, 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 Байрактар.